У Луцьку затримали лікаря, який підробляв документи військовозобов'язаним. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, діяв він не самостійно. Троє мешканців Луцька, серед яких лікар Волинської обласної лікарні, з кінця березня 2022 року налагодили схему незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. За даними слідства, вони підробляли документи щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право чоловікам бути виключеними з числа військовозобов'язаних та виїжджати за кордон. Зокрема, слідчі встановили факт виготовлення таких документів для двох чоловіків, з одного із яких за так звану послугу взяли 13 200 доларів. Нині двоє підозрюваних вже перебувають під домашнім арештом. Щодо третього вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.